Вертоліт-рашистів, який пішов курсом воєнного корабля, підняли на сушу. На Київщині спеціалісти-водолази Збройних сил України разом із прикордонниками виловили крокодила. Так рашисти називають один зі своїх бойових вертольотів Мі-24, який українські захисники вміло трансформували у підводний човен. Серед уламків гвинтокрила були знайдені і рештки обох пілотів. Трофей відбуксирували з допомогою катера морської охорони та підняли на сушу. Згодом цей доказ воєнних злочинів РФ в Україні можна буде побачити у музейній експозиції, присвяченій російсько-українській війні.